З нами на зв'язку Петро Андрющенко, це радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, рада бачити вас, вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Давайте поговоримо про ваші заяви, які ви робили кілька днів тому, інформацію точніше. Ви говорили про те, що росіяни перекидають військову техніку, переміщують точніше, в напрямку Запорізької області. Що ви скажете, чи продовжується рух станом на зараз? Так, рух продовжується. Я би не сказав, що він сильно сповільнився. На щастя, росіяни в нас такі молодці і справляються краще за наших партизан з цього боку, тому що на другий день поспіль фактично рух заблоковано в районі селища Безім'яне, це Новоазовський район. Через ремонт дороги російські автодори, там навіть танки в чергу стоять. Але ну фактично ідея продовжується перекид, от саме на Запорізький напрям, здебільше це в Бердянський напрям, тобто через Бердянський район. І знову Бердянського району на узбережжя Азовського моря. Все це рухається далі. Ну, в принципі, це абсолютно корелюється з тим, що ми бачимо по ситуації в районі Роботіна, ну, в принципі, по Запорізькому напряму, по Запорізькій лінії фронту. Почалося там пару тижнів назад. І, ну, в принципі, ми передбачали, що таке може бути, от воно сталося. Тому так, перекидання йде, ще воно навіть збільшується. Збільшується чому? Ми от бачимо, що потягнуло техніку і пов'язуємо це більше з тим, що було уражено, зокрема, морські пароми в районі Керчі, залізничні пароми. І це означає, що виникли певні проблеми, скоріш за все, з росіянами з перекидом техніки, враховуючи на повну завантаженість Кримського мосту. Тому вони змушені її тягнути, зокрема, і сухопутними шляхами з Ростову. І це в об'їзд Маріуполя і далі на Запорізький напрям. А що з приводу живої сили? А також їде, основна частина проїхала колонами, зараз їдуть здебільше там невеличкими підрозділами. А в принципі, основне, окрім техніки, яку вони намагаються сховати на сьогодні, це ясна річ, що паливозаправники, і останніми днями це вантажівки з боєкомплектами. Не можу сказати, що дуже багато живої сили. Ну, знову, ми бачимо дуже багато ще локальних переміщень і пов'язуємо це з підготовкою їх на узбережжі Азовського моря, тобто знову у нас наповнені всі табори, розпаковані полігони, де тренування, тому, мабуть, що наступне перекидання живої сили буде вже безпосередньо з території Азовського, ну, з узбережжя Азовського моря від Маріуполя до Бердянська, як ми бачили це до того. І саме, зокрема, і цим пов'язано зменшення живої сили. Тобто, про що це, якщо все скласти докупу, от про що можна сказати? Що людський ресурс них теж не безмежний і що в них є певні проблеми з систематичністю, тому що коли ж розпочалася Харківська операція, ми бачили перекид, окрім того, що йшов з Запорізького напряму і з Херсонського напряму, окрім того, ну, фактично було спустошені наші підготовчі табори, які знаходяться на території Маріупольсько-Бердянського району. Тобто всі резерви було посунуто. Зараз ці резерви повернуті назад, і тут лише питання, як довго вони витратять на їх підготовку. Те, що кажуть військовополонені з Харкова, що там до тижня десь готують і знову на лінію фронту. Ну, думаю, що дуже скоро ми знову наші потужності, які використовують росіяни для підготовки, будуть спустошені. Угу. Ще з приводу перекидання, бачу повідомлення від партизанського руху, а теж говорять про те, що росіяни перекидають до тимчасово окупованого Криму системи ППО, які, власне, мали захищати повітряний простір Маріуполя. Тобто, виходимо на те, що росіяни зараз змінюють свої позиції, партизани пишуть, що вони роблять це в паніці. Що ви скажете з приводу цього, чи підтверджуєте інформацію? Так, ми з ЗТШом дуже плідно співпрацюємо. Не можу сказати, що це якась не така інформація. Дійсно, проблема з системами ППО, в принципі, під Маріуполем, зокрема, дуже складно їх ідентифікувати, тому що постійно вони їх переміщають і по самому району. Це більше пов'язано з намаганням захистити навіть не Маріуполь, а захистити Ростов, захистити Єйськ, захистити Приморське-Ахтарськ, ну, територію Російської Федерації, де розположені аеродроми або НПЗ.
Ну, власне, так, після ударів, активних ударів по Криму і активних винесення, зокрема, в Білгородській області систем ППО нашими силами оборони, ми бачимо, що з Маріуполя їх потрохи потягнули на зараз їх потягнули в бік Криму. Я думаю, що після того, як Новошахтинський НПЗ вчора майже згорів там значною мірою, то вони зараз потягнуть їх назад, тому що Маріупольська система ППО це не стільки система ППО, знову повторюсь, яка захищає Маріуполя, це фактично перша ланка, яка має на меті захистити власну територію Російської Федерації і аеродроми, і спрацьовують от, більшість систем, коли спрацьовують системи ППО, це ми розуміємо, що йде атака наша на територію Росії, на жаль, а не на Маріуполь. Почули, окупанти завершують підготовку до повноцінного запуску нової залізничної колії, яка буде з'єднувати окупований Донецьк із Маріуполем. Ми так розуміємо, що з дня на день, пане Петре, вже буде запущена колія. Яку інформацію маєте з цього приводу? З дня на день рахуємо вже годинами. Якщо минулого тижня я казав, ми рахуємо днями і годинами, то на сьогоднішній день це вже години. Однозначно, там вони майже закінчили врізку в залізницю існуючу. А це означає, ну знову ж таки вони поспішають. Та проблеми з кримською логістикою, вони їх спонукають пришвидшитись і добудувати, перебудувати цю логістику через Ростов. Тому, на жаль, днями. І, на жаль, це може бути достатньо боляче для нас. Сподіваюсь, що наші сили оборони все ж таки відреагують так, як мало б давно відреагувати. Знову давайте подивимось на інформацію, от складати докупи. Іноді думаю, що ми там занадто лякаємо цією залізницею. Ну, дивіться, сьогодні було повідомлення від наших збройних сил, від морських сил про те, що певні кораблі для запуску калібрів знаходяться в Азовському морі вже. Да? Чорноморський флот перебазувався частково в Азовський флот, тепер він стає. В Азовському, на Азовській флотілі, на Азовському морі саме глибоководний порт – це Маріуполь. Тобто єдине місце, фактично, куди можуть заходити такі суда великі – це Маріупольський порт. Якщо він буде зв'язаний з Ростовом залізницею, ну, мені здається, не треба пояснювати наслідки, які від того можуть бути. Спіймати потяг в Русі для того, щоб нанести йому ураження – це фантастика. Це утопія. Бити по колії – це така сама утопія, тому що це сповільнює рух на пару годин і нічого від того не відбувається. Я не кажу там про рухаючі цілі, як важко її в неї поцілити. Тому це дійсно дуже загрозлива історія насправді для лінії фронту. І тепер з перебазуванням Чорноморського флоту в Азовську воно вдвічі стає загрозливішою. Тому, повторюсь, ми щиро сподіваємося, що ми не побачимо ці потяги ніколи, тому що якщо запрацює ця логістика, це знову ж таки додасть нам клопоту і додасть певних проблем. І дивлячись на ті ділянки фронту, які знаходяться під найбільшим тиском на сьогоднішній день, зокрема Курахівський напрям, наприклад, да? А Курахівський напрям – це потяг у Волноваху, приїхав з чим завгодно, розвантажився, це займає набагато менше часу, ніж автомобільними шляхами, по-перше, по-друге, ну, вантажність. І 300 кілометрів логістики, так нікуди їх не подінеш. Тому ситуація дуже неприємна, насправді. От з вересня минулого року ми про неї постійно розповідаємо і постійно говоримо, але, на жаль, от дійшли до того, що врешті-решт вони її майже розбудували. А як ви бачите, пане Петре, вирішення цієї ситуації? Ну, не хочу бути росіянам і да, давайте біть по мостам через Дніпр, але ну, два мости, які, без яких вона не працює. Вони наново побудовані, вони неподалік селища Гранітного, обидва знаходяться. Один через річку Кальмюс, один фактично там через ну, впадину таку біля кар'єру. Сказати, що їх не можна винести, можна. Від до лінії фронту, від мосту, якщо брати по Вугледарському напряму, то ну, там приблизно 40 кілометрів. Це означає, що, в принципі, тут мова навіть не про атаку. Ну, немає мостів, нема власне і залізниці. Будь-яке інше пошкодження залізничного вузлу не призведе ні до чого. Вони, в принципі, мали вже її запустити, якби на наші партизани тоді не запустили дрон і не знешкодило обладнання на Кальчикському кар'єрі, яке виробляло відповідну фракцію щебня, що збільшило їх логістику для постачання. Вони тягали її з Розівки, з міста Розівки Запорозького району, тобто там плюс майже 100 кілометрів їм прийшлось долати. Це сповільнило десь на 2-3 тижні будівництва цієї дороги, але це було максимально зроблено, що можливо. Були всі ці ураження нанесені по мосту в лютому і в січні. Це теж сповільнило
і росіяни влаштувались, яким чином вони перемістили своїх інженерів, наприклад, яких вони цінують на відміну від свого особового складу військових. Вони їх перемістили, вони мешкають на сьогоднішній день, наприклад, в селищі Гранітному, безпосередньо в хатах, навіть з людьми. Тобто не окремо для того, щоб не можна було їх накрити. Ну, тобто мости і місця базування інженерів і от їх спеціалістів, з якими в них дійсно проблеми. Ніяким іншим шляхом це, ну, фактично неможливо вирішити, тому що якщо брати по вузлових станціях, куди воно може приходити, ну, рознести порт, ну, було б непогано, насправді, ми були б дуже раді, але для залізниці це в цьому випадку нічого глобально не змінить. Тотальна точка, в яку вони точно будуть використовувати, Маріуполь-Сартровична, це територія заводу Ілліча, на якому вони вже розбудували розвинуту логістику, не розбудували, а розчистили, поновили, знайшли тепловозників, там все працює. Тепловози їздять принаймні. Все, там не знайдеш навіть, куди вони загонять потяг і де вони будуть його розвантажувати. Це треба просто точно знати, де він знаходиться, враховуючи, що це, ну, просто місто в місті, да? І не треба там себе обманювати. Таких історій, ну, да хіба насправді? Тільки мости. І дійсно немає іншого шляху вирішити цю проблему. Тому що все інше – це так, тимчасове рішення до доби, скажімо так. А що ви скажете з приводу Маріупольського порту? Звозять зерно туди окупанти? Так, звозять. Бачимо, вчора знову бачили на рейді на вході в порт черговий балкер. Не знаємо, увійшов, не увійшов. Зараз намагаємося з'ясовувати. Ну, певні причини є для того, з точки зору безпеки. А зерно активно звезли. Ну, три речі вони зараз тягнуть з порту, безпосередньо і готуються. Це зерно, це наш рідкозьом, наша надра, це каолін, і це руда, ну, чи вугілля. Тобто, що це руда чи вугілля, воно ззовні схоже. Не можемо ми так ідентифікувати. Все ж таки ми з Приазовщини, а не з вугільного району. Складно, власно кажучи. Тому оці три складові їдуть з Маріупольського порту. В Маріупольський порт все так, якщо приходить, то бетонні споруди і трохи деревини вони завезли, яка потім їде значною мірою все ж таки на будівництво і ремонт фортифікаційних споруд, які, на жаль, вони тримають в досі непоганому стані. От зараз вони знову черговий раз проводять їх інвентаризацію. Бачимо, ми це по Нікольському району, зокрема, обновлюють деревину, яка там була, при тому, що вона ж фактично не використовується. Тобто, з точки зору, як вони ставляться до укріплень, теж нам треба, мабуть, вчитися в них чомусь. Ну і бачимо в контексті Маріупольського порту повідомлення у них там на форумах, принаймні в Санкт-Петербурзі, вони вже там визначають інвесторів, які будуть заходити в Маріуполь. Тобто це, я так розумію, якісь компанії російські, так? Потужні, мабуть? Так. Ну, не російські. Російські компанії там немає, ніхто їх туди не пустить. Вона одна, Розкапстрой, є така компанія, фактично вона напівдержавна, напівприватна. Ну, фактично, для розкрадання бюджету вона панує на сьогоднішній день в Маріуполі. Вона буде панувати на Приазовщині, всій окупованій, тому що там за ній стоїть Марат Хуснуллін, віце-прем'єр Російської Федерації. Ну, після чисток ми бачимо, що він всидив на своє місце. Більш того, з адміністрації президента прибрали цього Кирієнка, який теж боровся за економічний, фінансовий вплив на окуповані території Приазовщини. Тому фактично це монополія на сьогоднішній день корупційна російська. І там ніяких інвесторів не буде, ну, це все великий обман. А щодо інвесторів, які будуть, вчора уклали угоду там на цьому форумі в Санкт-Петербургу з першою компанією з Об'єднаних Арабських Еміратів, ну, принаймні з тією припискою, вона і зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратів. Не можу прям сказати, як вона називається. Я все сьогодні все оприлюднував, просто боюсь помилитися. От вони заходять з інвестиціями, наче планують заходити з інвестиціями саме в Маріуполь. Що це буде, знову ж таки, поки що невідомо. Я думаю, що у підсумку це буде якийсь дерибан, пов'язаний або безпосередньо з комбінатом Ілліча, тому що кадирівцям він там взагалі не потрібен, не справляються вони з ним. Або це ще може бути територія Азовмашу, або може бути це територія Азовзагальмашу, Азовелектросталь, де плавільні печі досі знаходяться в цілому стані, в принципі, можна їх запустити, якщо дати відповідну напругу електрику, з чим проблема. Ну, тобто, теоретично є на чому працювати в Маріуполі, навіть з металургією на сьогоднішній день. Для того, ну, дві проблеми. Потреба є грошей, бажано не російських,
І є потреба в великих потужностях електрики. І це проблема, от насправді, номер один в місті. Це от чому порт досі не запущений так, він як має працювати. Чому металургійні плавільні печі не запущені, про що вони мріють? Тому що можна переплавляти металобрухт в чушки безпосередньо прямо в місті і витягувати не металопродукцію, а принаймні от металобрухт просто в більш зручному варіанті тягнути вже безпосередньо з Маріуполя. Тобто над цим працюють. Якісь інвестори вони обіцяють. Цей папір був підписаний. Це єдиний папір, про який єдиний інвестор, про якого можна казати. Тому що, якщо так згадувати, в перспективі 2 років повної окупації, я про інвесторів і про плани інвестицій чув стільки, що я не знаю, там що, що мало бути. Нове європейське чудо, якийсь стрибок просто в майбутнє, а не Маріуполь. А насправді ми бачимо геть зворотній рух, да, і повну деградацію. А постійні перебої з електроенергією, з того, що ми бачимо по новинах, зокрема в Маріуполі, це з чим вони пов'язані? А з їх примиканням фактично на, ну, тут дві складові. Перша – тупорукість російська, тому що вони вміють спалити свої підстанції самі по собі. Це от системна історія. 2 тижні тому вони розміновували чергово біля підстанції «Азовсталь», наприклад, там вибух пройшла пожежа, вони спалили одну з найбільших підстанцій, у підсумку через стрибок електрики спалили ще 10. Тобто 11 підстанцій такі через розмінування вони самі спалили. І це, ну, причина номер один насправді. І друга причина – те, що вони живляться з резервної гілки, яку вони притягнули на швидку руку з напряму Новоазовська. Тобто там є проблема з електропотужностями, з постачанням. Це було трохи легше, поки нормально працювала, умовно кажучи, наша Дніпровська ГЕС, поки нашою генерацією вони живились через Запорізьку область. Оскільки на сьогоднішній день зрозуміли проблеми, що воно не працює, вони той суп, на якому теж сиділи, непогано так рубанули разом з нашою енергосистемою, тому ці проблеми будуть зберігатися. Не бачимо поки що, щоб вони будували нову гілку електропостачання, або не вилепи тягнуло безпосередньо з території Росії. Але, ну, якщо чесно, це питання часу, рано чи пізно це станеться, чи має статися. Але от відсутність такої потужності електроенергії, ну, наприклад, неможливо запустити будь-яке серйозне виробництво в Маріуполі, на сьогоднішній день неможливо запустити через відсутність електропотужності. Для нас це величезний плюс насправді, і, ну, дуже хотілося б, щоб до окупації воно приблизно так і зберігалося, щоб не відкривало додаткові можливості росіянам під час окупації. Пане Петре, ну якщо немає електрики, так, то а місцеве населення як реагує? На них же ж теж відбувається, так, це нестача. Вони бачать, що там активних бойових дій немає, світла теж немає. Якісь є в них там, ну, мінімальні хоча б протестні настрої? Я б не називав це протестними настроями, тобто незадоволення є, як воно демонструється записом чоловітних, величезна кількість скарг, те, що там всякі відео вириваються, дописи критичні, це все є присутнє, але це все, от давайте по-чесному, це все йде від проросійського населення, яке не боїться росіян, умовно кажучи, да, наслідків, від тої меншості, яка перебуває. Для того, щоб відбувся справжній протест, мають бути люди, здатні організовувати цей протест. Це здебільшого проукраїнська активна спільнота, яка досі залишається в Маріуполі. Вона на це не піде, і ми зробимо все, щоб вони на це не пішли. Тому що втратити найбільшу цінність, яка залишилась в Маріуполі, через просто те, що там пітерський ОМОН розгонить і справиться з цим за добу, з будь-яким більш-менш серйозним бунтом, да? Ну, воно того не варто. Але от незадоволення зростає. Мабуть, що найбільша показова історія – це соціальні настрої людей, які, ну, поза політикою, давайте так їх називати. І якщо на початку окупації, попри все, вони схилялись до більш проросійських настроїв через надію, да? Ми всі хочемо вірити в краще, то проукраїнські настрої зараз наростають щодня, тому що всі вже побачили, що таке русський мір без перебільшень, що обіцянки, а воно деградує, деградує, деградує. Вони фарбують, вони ставлять фонтани, в людей немає води вдома. Ну, вони фарбують, з одного боку, зараз мурали оці малюють, незрозумілість якусь, а з іншого боку, людям нема де жити. І оця історія, знову ж таки, де їх же ж постійно тримають в якомусь тиску, який нам до кінця не зрозуміти. Мова навіть не про репресії, які не вшухають. От закінчується процес інвентаризації. Вчора було озвучено цим Сонцевим,
Це прем'єр так званого уряду ДНР, що в Маріуполі буде націоналізовано, тобто визнано без хазяїна, фактично вкрадено наших об'єктів нерухомості від 20 до 30 тисяч. І їх більшість, значна більшість буде, по-перше, демонтована, якщо це приватні будинки, а інші будуть розпоряджатися вже цим безпосередньо в Донецьк. А далі додається, що далі наші інсайдери кажуть, що вже є рішення, що Маріуполь будуть використовувати як базу, куди будуть переміщати, наприклад, ті, хто біженців з Бахмуту знаходяться в окупації, біженці з Авдіївки, які знаходяться в окупації, от вони будуть отримувати, умовно кажучи, отримують мою квартиру замість маріупольців. Чому? Тому що ніхто не збирається там відновлювати ані Бахмут, ані Авдіївку, і грошей на це немає. Ну, а раз ми все одно вклались в Маріуполь, то отака от історія. А знову, що йде за цим? Що маріупольці, ну ви і так живете десь, знаходите, то живіть там і живіть. То наші квартири не відійдуть навіть нашим маріупольцям, будуть використаним росіянам для росіян або для інших піар-акцій. Ну, з іншого боку, це було очікувано. Тому маємо, що маємо. Так, Петро Андрющенко був з нами на зв'язку. Дякую, що інформуєте, радник міського голови Маріуполя.